кози далеко пробігли. До Лукашка їх побачив. Зараз ми підемо подивитися на них. Лежить вони. Прибігли кози. Вулкан їх застав. Да. Пішли. Побігли вони вже далеко. Так, ми з вулканом в ліс вийшли. Зараз ми йдемо вже в цей. До нори трошки кози перебігли дорогу. Вулкан, звісно, їх показав, але вони були далеко. У нас такий вже середини березня. Сніг ще лежить в лісі. Ще трошки розтає. Вулкан тягне добре по снігу. Так що, я надіюсь, будемо ми йти в цей. Ось побачив. Ось побачив вулканчик. Да. Будемо з ним ітими. По цьому. Дорозі. Прав. Вроді нікого немає, вже кози перебігли. Так що так, всіх хороших вихідних. Середина березня. Маламути в лісі, їм ще прохладно, хорошо. Тягнуть вони добре. Пояс. Воно тканікруса. Єсть, будемо йти далі.